В Україні почав працювати спеціальний прикордонний режим. Стосується він так званої 5-кілометрової зони уздовж лінії державного кордону. Віднедавна, аби перебувати там, потрібен спеціальний дозвіл, який видає Державна прикордонна служба. Такий документ необхідний навіть тим, хто проживає неподалік державної межі. Наша колега Сніжана Сидорук оформила такий дозвіл та проїхалася до білоруського кордону, аби розпитати місцевих жителів, що вони думають про новацію та чи багато людей вже оформили дозволи. Ми знаходимося за 5 кілометрів від кордону з Білорусі. Далі вже розпочинається так звана прикордонна смуга. Віднедавна потрапити до неї можна лише зі спеціальним дозволом. Його видає Держприкордонслужба. На Рівненщині це 9-й прикордонний загін. Всі громадяни, які прибувають в прикордонну смугу, проживають в прикордонній смузі, проводять в ній роботи, повинні отримати дозволи саме на перебування в цій прикордонній смузі. Отримала такий дозвіл і наша знімальна група. Маємо його в електронному вигляді та паперовому. Тож на законних підставах прямуємо до кордону з Білоруссю. Крайня громада Висоцька. Тут мешкає майже 5 тисяч людей. Три села притулилися під самісінькою межею. От віднота вже Білорусі, віднота таможня білоруська. Пан Адам мешкає біля кордону усе життя. Тепер чоловік оформлює ще й дозвіл на проживання тут. Староста сказала, роби, то ми робимо. Не будь пускати, якщо цього бумаги не буде. Кругом же прикордонна смуга. Дві городи ще, що на границі там. Люди приходять, ми робимо ксерокопії, їм перевіряємо прописку, пишуть заяви. Ну, поки що не пореєстровані. Ну, близько 1000 їх є. У цій сільраді приймають заяви на спецдозвіл від своїх жителів вже майже тиждень. Кажуть, як тільки люди зачули про нові документи, одразу взялися за оформлення. Заповнила заяву і Людмила Федорівна. Ми передамо її прикордонній службі нашій, вони вам зроблять пропуска. Ми думаємо, що це нам буде безпечніше, це в нас якийсь є захист. Ну, я думаю, що це закон правильний, це нововведення. Жителям прикордоння і дорослим, і дітям видаватимуть безстрокові дозволи. Тим, хто хоче тут погостювати чи працювати, на термін, який вони самі зазначать у заяві. Усі ці моменти людям нині роз'яснюють прикордонники. Ми інформуємо людей, проводимо з ними як особисті бесіди, вже як коли виникає сама проблематика, також інформаційні листи на інформаційних дошках через місцевих старост, очільників ОТГ. Ще вас повідомляли, що потрібно мати дозвіл в прикордонній смузі? Так, повідомляли. Ірина, продавчиня місцевого магазину, живе у сусідньому селі, а в прикордонні лише працює. Ну, будь нагляд, як вже біля кордону рядом. Вона написала заяву, що щоб надали дозвіл тут перебувати, так як я тут працюю. Але проживаю не в прикордонній зоні. До нових правил люди ставляться по-різному, та більшість зміни підтримують. Перепустки, я б сказав, що для місцевих вони не треба. Приписка є приписка. На мою думку, так. Треба, щоб давно вже таке було. Всі свідомо прийшли, оформили. Я думаю, що то до плюс до нашої безпеки. Багато чужих оформилось людей, чужих, тих, що хочуть приїхати, Пасха йде, хочуть приїжджати до родичів. Прикордонна смуга – це сама територія, завшишки 5 кілометрів від лінії державного кордону вглиб території України. На Рівненщині лінія державного кордону – це понад 200 кілометрів. У цій смузі лише на Рівненщині проживає понад 30 тисяч людей. Вже видано більше 100 пропусків. Прикордонники і, відповідно, захисники повинні розуміти, хто перебуває в прикордонній смузі, чого вони туди приїхали і яку вони віднесуть в загальному мету перебування саме в прикордонній смузі. Тому такі дозвола – це необхідність. Жителі Рівненщини зможуть отримати дозвіл у 10-денний термін безкоштовно. Для цього потрібно звернутися у прикордонний загін особисто або надіславши запит на електронну адресу. Прикордонники наголошують, відсутність такого документу – це порушення правил прикордонного режиму. Це адміністративна відповідальність, яка тягне за собою накладення штрафу від 850 гривень до 1700. Поки людей не штрафують, але дозволи прикордонники просять оформити якнайшвидше. Ситуацію на кордоні контролюють на Рівненщині без провокацій. Наразі все стабільно, спокійно, працюємо далі. Готові в будь-якому випадку до будь-яких дій. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».